Сьогодні у міському палаці культури відбулося прощання із полеглим захисником України Олексієм Вавилюком, який у віці 50 років віддав найцінніше за нашу державу – своє життя. Висловлюємо співчуття з приводу загибелі захисника України в російсько-українській війні – солдата Вавилюка Олексія Владиславовича, 1974 року народження. Призваний на військову службу 13 лютого 2024 року. Загинув 30 травня, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області. Провести мужнього сина України в останній путь прийшли рідні та близькі, друзі і знайомі. Серед них і директор школи, у якій навчався полеглий воїн. Альоша був доброю людиною. Вони ще й жили в школі. Там була така квартирка невеличка, і вони в цій квартирці живуть. То я цю сім'ю дуже-дуже добре знаю. Це була добра людина, щира людина, трудящий. Такий, ви знаєте, був він тихенький, людяний. От сьогодні цього, мабуть, часто бракує в нас, але він такий був. І як би там не було, але він пішов захищати нашу державу. У цивільному житті Олексій тривалий час працював газоелектрозварювальником у акціонерному товаристві «Вепр», тож попрощатися з ним прийшли і його колеги. Він був дуже добра людина, відзивчива і уступчива. Довгий час він був керівником практики студентів 26-го училища, і вони йому дуже вдячні, і ми вдячні йому. Дуже гарно вчив студентів виконувати цю роботу. Кожен день він був усміхнений, веселий, жартував. Дуже позитивна і весела людина була. Професіонал своєї справи, світла людина, світла йому пам'ять. У загиблого героя залишилася мати та син, який наразі також служить у лавах ЗСУ. Вічна слава кожному, хто віддав своє життя за мир і свободу нашої неньки України. Вічна пам'ять. Нам всім буде не вистачати таких героїв. Тому, якщо закликають нас допомагати нашим воїнам, я сьогодні вже остаточно зрозумів, що це треба робити. Нехай це будуть копійки наші. Нехай це будуть невеликі кошти, щось матеріальне, але треба нашим хлопцям допомогти. Це буде знак вдячності їм за їхню боротьбу. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.